Мої вітання всім глядачам телеканалу «Буковина». В ефірі прогноз погоди на середу, 31 травня. Отже, на території Буковини 31 травня мінлива хмарність. Вночі місцями невеликий короткочасний дощ, вдень також короткочасний дощ, місцями гроза. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Вночі стовпчики термометрів коливатимуться від 12 до 17 тепла, денна температура становитиме 22-27 градусів вище нуля. У Чернівцях 31 травня мінлива хмарність, вночі без істотних опадів, а вдень короткочасний дощ. Температура вночі становитиме 15-17 градусів тепла, денна температура плюс 25, плюс 27. За спостереженнями синоптиків, цього дня максимальна температура повітря була у 1946 році – плюс 30, а мінімальна – у 1955 – плюс 3. Час сходу сонця – 31 травня – 5 година 19 хвилин, а заходу – 21.07. Тривалість світлового дня – 15 годин 48 хвилин. Це була вся інформація про погоду, надана Чернівецьким гідрометеоцентром. Не перемикайте! Далі рубрика «Цей день». Тридцять 31 травня іменини святкують Олександр, Андрій, Денис, Петро, Павло, Семен, Христина, Юлія. Цього дня світова спільнота відзначає Всесвітній день без тютюну, а ще Всесвітній день блондинок. За мить на вас чекають поради від астрологів у рубриці «Календар за місяцем». Тридцять 31 травня – шостий день у календарі за місяцем. Сприятливий час, щоб закріпити досягнення. Добре в цей день активно займатися вирішенням соціальних питань. Також успішною буде робота у колективі, а ще це сприятливий період для реалізації сміливих задумів. Намагайтеся спокійно ставитися до критичних зауважень, інакше вам навряд чи вдасться уникнути конфліктів з родичами. Загалом цього дня вдаватимуться справи у різних сферах. Наразі це вся інформація про погоду, а ми зустрінемось на телеканалі «Буковина». Щасти вам!